Два тижні тому був у Києві. Приємно бути тут знову. Я буду говорити впродовж. За 20 хвилин ви хочете, щоб я всі світові проблеми обговорив? Дуже легко. Почну з деяких загальних зауважень. Сподіваюся, що слайди працюватимуть. Отже, це ілюстрація, в якій показано дані по двох країнам, двом країнам. Іспанія та Мексика. Різна картина, оскільки Мексика лібералізувалася набагато пізніше і більше криз було там. Тут є дві речі, які спричинили зростання. Перші з них ми називаємо системними, оскільки вони постійно виникають, а друге – це ті, що переводяться в дію певними кризами. Пропущу це. Що стосується систематичних сил, що впливають на цю картину, вони, якщо малий рівень зайнятості, його можна підняти. І якщо його підняти, то спостерігається зростання, але до певного рівня, потім зупиняється. І що стосується довгострокових чинників, то лише інновації можуть забезпечити подальше зростання. А інновації потребують відповідної інституційної системи. І гарних законів із інвестиційного клімату належного, державних фінансів і їхнього управління. І не можна нав'язати інновації згори. В часи Петра І пішли в далеке минуле. І досить часто підприємці люблять створювати піраміди із виборців. Це марнування, але в результаті виникають лише втрати. І чим більше політичного втручання в цю систему відбувається, тим гірше для ринку. Отже, якщо країна хоче забезпечити швидке зростання, треба скоротити політизацію економіки і забезпечити верховенство права для існування належного ринку. Довгострокова траєкторія зростання може перериватися за різних причин. Є такий міф, що криза виникає тільки за ринкової економіки в плані переривання зростання. Завжди за соціалізмом критикували капіталізм, а не соціалізм. Але також навіть при капіталізмі дуже багатьом модно вважається критикувати капіталізм. Але, власне, найглибші кризи і потрясіння економічні відбуваються за неринкової економіки з високим рівнем концентрації влади. За плюс простої причини, коли політична влада концентрована, тих політиків немає жодних обмежень, є повна безкарність, і інколи приходять до влади люди, які яких можна назвати психопатами, як це було за Мао Цзедуна в Китаї, де в результаті політики якого 70 мільйонів людей постраждало. Це, власне, ілюстрація того, якою глибокою була криза в Маоїстському Китаї, де мільйони людей загинули в результаті такої політики. Це міф, що кризи викликаються ринком, а вони навпаки викликаються політиками, які необмежену владу мають.
є система, яку ми називаємо хронічний капіталізм, тобто коли є певна кліка, політики плюс олігархи, або ж політики, які грають ролі політиків і олігархів, і вони захищені від певних ризиків, в плані дешевих ризиків, і це приводить до певного злету, але потім ця бульбашка лопне обов'язково. Що стосується нещодавних глобальних економічних криз? Перш за все, якщо ми подивимося на фіскальну кризу в Греції, вона була викликана не ринком, а політичними рішеннями, політиками. Це перше. По-друге, в країнах капіталізму є певні анклави соціалізму і політизації. І там ще більше відбувається криз, ніж в приватному секторі. Скажімо, як певні ринки в Сполучених Штатах, які використовуються для політичних цілей. Є два природні експерименти в Іспанії. Два типи банків. Перший називається Кахас. І великих вони втратили великі втрати. І чого не сказати про інший сектор банків. Я не хочу сказати, що приватні банки не страждають від криз час від часу. Просто ще хочу сказати, що інституції, які заполітизовані, постають перед набагато більшими ризиками через політизацію економіки. Словенія – це один із найсвіжіших прикладів. Політики люблять свої банки, які вони політизують значним чином. Потім виникла криза позик, і це вразило 70% банківського сектору, і Словенія постраждала, десь 30-33% ВВП в результаті було втрачено. Що ж до кризи у фінансовому секторі та приватному секторі? Це приватні банки. Якщо подивитися глибше на цю картину, ви можете побачити, що за неправильними рішеннями приватних банків стоять багато неправильних політичних рішень. Це надмірна регуляція чи за великий ризик позик. Я пам'ятаю, як в Європейському Союзі була певна група банків, була група аналітиків, які оцінювали стан банків і прийшли до висновку, що більшість криз в банках відбувається саме за причини неправильних політичних рішень. І неправильно говорити, що це, що криза на ринку, то треба більш регуляції. А насправді правильним виходом буде менше регуляції. Дерегуляція. Це таке загальне зауваження, і тут варто сказати, що системні сили, які рухають інноваціями, без яких немає довгострокового економічного зростання, вимагають відкритої і чесної ринкової конкуренції. Політизація є ворожою для ринку. І, по-друге, якщо хочете уникнути кризи, то треба мінімізувати роль політики в економіці, особливо в фінансовому секторі. Отже, якщо у вас є 60% банківського сектора в Україні, як зараз, що належить Приватбанку, і там націоналізація була неминучою, то треба з такими ситуаціями справлятися якомога швидше, оскільки вони дуже небезпечні. Коротко наглянемо поточну ситуацію світової економіки. Отже, по-перше, ми маємо циклічне відродження, яке відбувається в більшості країн, у Сполучених Штатах та інших. В
перше, яке за останні роки. І останні відродження в цьому розв'язку було краще, ніж в минулих роках. Різниця не така велика, але відродження краще відбувається. Але структурні проблеми у багатьох країнах все-таки залишаються. Якими ж є структурні проблеми? Це державний рівень державного боргу по відношенню до ВВП занадто великий. Це навіть можна сказати про Японію, Францію та інші країни. І, по-друге, досить дивне явище в розвинутих економіках. Ви бачите тут рівень технологічного розвитку провідних технологічних компаній, яка зростає в залежності від рівня продуктивності праці. І виходить так, що інші не менш технологічні компанії відстають, і відтак загальний середній рівень зростання гальмується і стримується. Дехто називає це стагнацією, але це щось похоже на марксистську теорію. Одна із гіпотез, чому ми маємо таке явище між різними групами країн, пояснюється тим, що це є побічним продуктом монетарної політики, яка тривала 5-6-7 років, яка характеризувалася з великим зменшенням позикової ставки і надмірними позиками. Одним із результатів, які центральні національні банки не завжди помічають, оскільки вони мало контролюють, це те, що компанії, які є великими, вони можуть реструктуризувати свої борги досить швидко, і це велика небезпека для загального боргу. Є проблема виходу, як зробити плавний вихід від нетрадиційної політики до нормальної політики, особливо коли йдеться про ціни на бонди. Деякі банки Європи все ще знаходяться в складній ситуації через зависокий рівень боргів. Що стосується глобальних ризиків, то тут великий ризик протекціонізму. І тут згадується президент Трамп, коли ми говоримо про протекціонізм. Я не думаю, що при протекціонізм Америка буде першою, як він говорить. Ні. Тут програє як Америка, так і інші країни, і досвід показується. Чому була велика депресія в 30-х роках? Тому що була політика протекціонізму, і вона привела до катастрофічних наслідків. Якщо говорити про Америку, то на сьогоднішній день найбільшою проблемою є саме і ізоляція, і протекціонізм. До того ж, регуляція говорить, що Сполучені Штати – це економіка вільного ринку. Але це не так. Кількість регуляцій і зрегульованість постійно зростає в Америці. І фіскальна ситуація далека від здорової. Вони мають перевагу в тому, що долар – це їхня валюта, їм легше відтак маскувати цю проблему. Це те, що стосується Сполучених Штатів. А по-друге, Китай. Китай, мабуть, на сьогоднішній день найбільша економіка в світі щодо купівельної спроможності. І це очевидним є те, що Китай не може дозволити собі такі темпи росту, які в ній спостерігаються. Є певні системні чинники, які спричиняють повільнення, і серед них той факт, що кількість робочої сили буде поступово зменшуватись.
якщо вони не мобілізують більше людей, скажімо, із сільської місцевості, але в будь-якому випадку вони заплатять ціну за політику «одна сім'я, одна дитина», оскільки це буде брак робочої сили. Відтак їм, безумовно, необхідно мати додаткові джерела продуктивності. Зростання продуктивності буде вимагати подальших ринкових реформ. Виникає питання, чи спроможні будуть керівники Китаю зробити це. Друге питання полягає в наступному. Є серйозна загроза в тому, що якщо Китай не зупинить зростання боргу до ВВП, це буде мати надзвичайно важкі наслідки. Це означає кризу кредитування. Я не думаю, що китайці такі сильні, що навіть можуть кинути виклик силам гравітації чи законам економічного зростання. І, зрештою, Європа, Європейський Союз. Чимало говориться про кризи, про все таке інше. Враховуючи економічні проблеми Європейського Союзу, вони створені не інституціями ЄС, а неефективною політикою деяких країн ЄС. І, а потім політики за це звинувачують ЄС. Візьміть Францію, скажімо. Вони зволікають з ринковими реформами, і це продовжується довгі роки. Немає політики на рівні Європейського Союзу, яка могла б вирішити ці проблеми. Французькі проблеми можуть вирішені бути лише французькими рішеннями. Польські – польськими, італійські – і італійськими. А для цього треба мобілізувати громадську думку. І тут є певна ловушка. Деякі політики звинувачують ЄС і викликають нові раунди популізму, як це ми бачимо, проявляється в Франції, не говорячи вже про Брексит. Reforms at a country level need to be increased in order to solve this country problem. And it's interesting to remember that Germany had reforms 10 years ago. There were Schröder reforms. Demonopolization, deregulation, sorry, and some fiscal reforms. And they are benefiting still from these reforms, while France has very little. Italy has insufficient reforms. Now, to sum up. І в мене ще дві хвилини залишилось. Не хвилюйтесь щодо американських проблем, не хвилюйтесь щодо французьких проблем, тому що ви поміняти це не можете. Зосередьтесь на своїй власній країні, і найкраща політика за найгіршого зовнішнього сценарія така сама, як найкраща політика за позитивного зовнішнього сценарія. Вам не треба вирішувати, яку стратегію взяти. Стратегія має бути одна і та ж сама. Я витратив рік тут, провів рік тут, бував тут майже 50 разів, дуже цікавий рік. Вивчав українські проблеми, і я можу сказати наступне. Для того, щоб допомогти, треба порівняти ситуацію в Україні. У 2014 році вона була катастрофічною. Була величезна загроза гіперінфляції, розколапсу банківського сектору і фіскальної руйнації. Цю катастрофу вдалося уникнути завдяки політиці, яка втілювалась протягом 3 років. Неможливо уникнути глибокої рецесії через спадщину Януковичу і вплив Росії. Певні реформи були запроваджені, і на щастя, у вас є певні резерви для подальших реформ. І економічне зростання почалося. І тут питання, як наскільки далеко це піде. По-перше, вам треба уникнути політичної дестабілізації.
І критика має бути спрямована не лише на уряд, а більше навіть на опозицію, чия програма в цілому гірша. По-друге, що стосується цих резервів. По-перше, приватизація. За очевидних причин величезні резерви треба використати. Візьміть, наприклад, Прозоро, велике досягнення України. А друге, це демонополізація, серед іншого. Це дуже гарна програма, підготовлена антимонопольним комітетом, але їм треба більше людей. І потрібно більше політичної волі. Посилення до монополізації, яка, до речі, включає в себе зменшення економічної влади олігархів. Отже, якщо говорити на оптимістичній ноті, то катастрофи вдалося уникнути. Економічне зростання почалось, і якщо Україна уникне політичної дестабілізації і буде використовувати існуючі резерви для реформ, це зростання може бути потужнішим. Дуже дякую.